Спортсменом України з нагород за нашого Олександра Хижняка. Олександр Хижняка з зустрічем з цим італійцем. Хижняк його просто ганяв за кута у кут. Він не знав, що робити. Це все ж таки конкурувати ось у цих розмінах. Не так намагається манера ведення бою. Доволі видовищний боксером турніру. Кращим боксером року. Продовжує атаки, ну і ми бачимо вже перевагу українця. Чудово, ухиляється від удару Хижняк, одразу відповідає. Ця манера ведення бою, яка притаманна багатьом італійським боксерам, те, що потрібно для Хижняка. Відкрита мішень різними кутами, але все ж таки влучає. Лише 23 роки. 1,81 м зріст у Олександра Хижняка. І завершується першу. Ну, він у всіх поєдинках так робить. Він завжди працює. Переміг боксера. Атаки. Олександр Хижняк. Продовжується атака. Чудово. Лівий, правий. Все в голову пропускає італієць. Руки не і не думає підіймати. І конкурувати те, що багато часу до завершення. Попереду українець. Хотілося б, до речі, і Хижняк, він також мається на меті. Дострокова перемога було б дуже непогано, щоб не був. Хижняк майстер з дострокових перемог, він може це зробити. Українець менше ударів по тулубу і вже знову пропускає Хижняк, вмикає ноги, залишилися ще енергоресурси в італійця. Ні, зрозуміло, щоб вийти на ударну позицію. Так, приймається. Чудовий лівий боковий, точно, ще порція ударів. Трошки більше хвилини до завершення. З кута у кут свого опонента, як це було і в попередніх протистояннях цих боксерів. Там щось ми бачимо. Остання хвилина, продовжує тиск українець. Чудово! Знову пропала помилка, знову запущеними руками. Ось знову ця італійська школа боксу. Останні секунди цього протистояння Хижняк продовжує атаки і чудово завершує цей бій. Ми, я думаю, у піднятому настрої чекаємо на оголошення результату. Золота нагорода, безперечно, усі три раунди, величезна перевага нашого боксера. Ось дивимося на повтори, найкращі моменти. Одноголосне рішення. Так, Олександр Хижняк перемагає. І це золото для нашої збірної. Друге золото для збірної України з боксу. І 12-те золото для загальної збірної України. Ми вітаємо нашу збірну. Чудові здобутки. Ми стаємо, до речі, кращими серед боксерів на цих іграх. Адже у нас два золота, срібло та бронза.